Доброго дня, дорогі друзі, шановні колеги. Дозвольте представитись. Мене звуть Вовк Руслан Володимирович. Я маю честь очолювати фізичний факультет Харківського національного університету імені Каразіна. Сьогодні ми разом з моїм колегою, заступником декана загальних питань, доцентом Шехавцовим Олегом Валерійовичем, представимо наш факультет, а також відповімо на ті питання, які будуть поступати у прямому ефірі, а також ті, які прийшли протягом декілька днів на сайт нашого факультету. Декілька слів про те, як ми будемо з вами сьогодні працювати. Ну, по-перше, перед тим, як ми представимо наш факультет, я хочу сказати, що ті питання, які накопичилися протягом декількох днів, ми винесли на завершальну частину нашого ефіру, і на них ми відповімо після того, як виступлять наші студенти. Тому прошу тих, хто задавав ці питання, зачекати і не дивуватися, що ми одразу на них відповідаємо. Такий у нас сьогодні порядок денний. Ті питання, які будуть поступати по ходу програми, ми постараємося озвучити і відповісти в робочому порядку. Отже, що стосується фізичного факультету. Фізичний факультет – це один з найстаріших факультетів нашого університету. Він був заснований, ну, фактично, одночасно з заснуванням університету. Тоді він мав форму фізико-математичного відділення і була кафедра, яка називалась кафедра опитної і експериментальної фізики. Очолював її Стойкович Афанасій Іванович, це перший завідувач кафедри, потім вже один із перших ректорів університету, видатна людина, серб за національністю, який здобув прекрасну європейську освіту в трьох університетах, провідних університетах Європи. Свого часу його запрошували на посаду міністра по питанням слов'янського населення тодішньої Австро-Угорської імперії, але він, як людина православна, оскільки це вимагало від нього змінити віросповідання, був вимушений відмовитись від цієї пропозиції, приїхав в тоді ще провінційне наше місто Харків на посаду професора університету, який був нещодавно заснований. От. Ну і, як показав час, він зробив правильний вибір, оскільки він став одним з перших ректорів, як я вже казав, університету, і війшов в історію як один із батьків-засновників поряд з Василем Назаровичем Каразіним нашого прекрасного університету. Ну, надалі історія факультету розвивалася поряд із розвитком всього університету. Цілий ряд видатних особ, яких ви бачите на своєму екрані, це і Пильчиков, і Грузинцев, і брати Струве, Левицький. Це всі були люди, які доклали своїх зусиль до розвитку, розбудови як фізико-математичного відділення, так і університету в цілому. Розвивався університет, виникали нові кафедри. От зараз ви бачите, зокрема, фотографію Барабашову Миколи Павловича, нашого славетного академіка, ну, прізвище якого добре відомо всім харків'янам. Це теж був один із завідувачів кафедри астрономії, професор університету, ректор. З його іменем пов'язано багато відкриттів в галузі нашої планетної системи, нашої сонячної системи. Ім'ям його названий один із астероїдів, а також кратер на Марсі. І зараз існує премія Барабашова, яка щороку вручається видатним астрономам. Ну, ще цілий ряд прекрасних академіків
і Синельников, лауреат Нобелівської премії Ландау Лев Давидович, академік Ліпшиц, Ахієзер, Хаткевич, член-кореспондент Академії наук України, один з ректорів. Це все були славна плеяда фізиків, які доклали своїх зусиль до розбудови фізики як у нашому університеті, так і в місті Харкові. Ну, от, наприклад, Борис Єремєвич Веркін – це засновник Інституту фізики низьких температур, який носить його ім'я, унікальний інститут. Навіть в світі практично немає таких установ, де так концентровано були б зосереджені зусилля фізиків на вивчення низькотемпературних явищ. От. Ну і таких людей можна було б називати довго, за кожним із них стоїть ціла життя, ціла епоха. Але за браком часу я не можу так детально зупинятися на цих питаннях. Я розповім узагальнююче про структуру нашого факультету. В складі факультету 9 кафедр. Є кафедри забезпечуючі, є кафедри випускаючі, є кафедри, які одночасно і забезпечуючі, і випускаючі. Ну, наприклад, кафедра експериментальної фізики – це найстаріша кафедра, яка походить від кафедри, от ті, яку я назвав спочатку, опитної експериментальної фізики. Вона забезпечує читання курсу, загального курсу фізики для факультету фізичного, тобто наша бувша радіофізична, зараз він називається, факультет радіофізики, біометричної електроніки, комп'ютерних систем, і частково медичного факультету. На ній створені прекрасні практикуми з усіх розділів загальної фізики. Там є спеціальні лабораторії, де займаються наші вчені сучасною наукою. От. І кафедра гармонічно в собі уособлює і науку, і викладання фізики на сучасному рівні, але вона не є випускаючою. Такою ж є кафедра вищої математики, спеціалізована кафедра, ідея якої була в тому, щоб свого часу забезпечити викладання фізики, викладання математики саме для студентів фізичних спеціальностей. Випускаючі кафедри, у нас їх 7, вони досить вузько спеціалізовані і готують студентів магістрів, які із спеціальних розділів фізики – магнетизму, оптики, теоретичної фізики. До речі, кафедра теоретичної фізики, вона зараз називається кафедра імені академіка Ліпшица. Це, мабуть, одна з найпотужніших кафедр теоретичної фізики не тільки у нас в Україні, а й у всій Європі. Там зосереджені прекрасні вчені, які знаходяться на передньому краю науки і працюють в академічних інститутах, це традиційно у нас такий симбіоз, і штатні викладачі. От, кафедра читає біля 24 спеціалізованих курсів, і студенти традиційно займають високі місця на міжнародних змаганнях різного рівня. Ну, про кожну кафедру також можна багато чого розповідати. Багато з них мають свої філіали у наших академічних установах. Таких установ у нас більше 10 у місті Харкові. От. І мають потужні зв'язки з закордонними партнерами. Також є на факультеті низка спеціалізованих лабораторій. От, зокрема, навчально-експериментальна лабораторія, яку очолював Борис Михайлович Валійов, на жаль, на минулому тижні його у нас не стало, але він більше, майже 50 років свого життя віддав праці на фізичному факультеті, створив прекрасну навчально-експериментальну лабораторію, на якій, власне,
розташоване те, що раніше називалось фізичний кабінет. Свого часу таких фізичних кабінетів було лише два у Російській імперії. Один у Санкт-Петербурзі і один у Харкові. От все обладнання, яке за ці довгі роки набувалося в університеті, воно збережено нашими співробітниками. І там знаходяться унікальні експонати, які були власними речами самого Василя Назаровича Каразина і людей, які передавали це обладнання на наш факультет. Дійсно, там унікальні є експонати, які працюють по теперішній час, не дивлячись на те, що свого часу університет під час Великої Вітчизняної війни був евакуйований в місто Кизилорду. Нічого із цього наше національне надбання не було втрачено, бережно вивезли спочатку з міста Харкова, а потім після того, як місто було звільнено від німецької окупації, все повернули на свої місця, і зараз бажаючі можуть ознайомитись з цими унікальними експонатами. Крім того, там є унікальний набір різних демонстраційного обладнання, яке використовується при читанні лекцій загальної фізики, а також при проведенні днів відкритих дверей, коли вони ще проводилися у попередньому докарантинному форматі, а також на днях науки, пікніках науки і інших заходах, які проводяться в місті Харкові. Крім того, на факультеті є проблемна науково-дослідна лабораторія кафедри фізики низьких температур, яка була створена за рішенням Ради міністрів тодішнього Радянського Союзу. Ну, в ті часи вона виконувала цілу низку оборонних завдань, а також завдань по створенню спеціальних матеріалів, перевірці роботи обладнання в космічній галузі. І, крім цього, є унікальна кріогенна лабораторія, на якій у нас знаходиться скраплювач рідкого гелію і накопичувачі кріогенних рідин рідкого азоту. Раніше водень був, зараз ми водень не використовуємо, оскільки це достатньо небезпечна речовина. А що стосується рідкого гелію, то у нас єдина на всю Україну кафедра фізики низьких температур, яка тісно співпрацює з Інститутом низьких температур, і де є рідкий гелій. Це, як відомо, рідина, якої зазвичай в природі не існує. Вона утворюється тільки при спеціальних умовах, мінус приблизно 270 градусів Цельсію, і саме при цій температурі спостерігаються такі унікальні явища, як напровідність, надплинність, і взагалі є можливість досліджувати явища речовини в первозданних умовах, таких, які були ще на зарі зародження Всесвіту, і взагалі дуже корисно вивчати властивості речовини, коли теплові флуктуації значно знижені, і тоді можна відкрити ряд унікальних явищ, які зараз широко використовуються і в народному господарстві, і в світовій промисловості. От, зокрема, нещодавно, якщо хтось звернув увагу, передали таку новину, що в Китаї створений на магнітній подушці потяг, який може розвивати швидкість більше 1000 кілометрів на годину. От цей потяг якраз був створений завдяки тому, що були винайдені високотемпературні надпровідні матеріали, які дозволяють досягати таких швидкостей і такого ефекту. Тобто
всі ці речі, вони мають дуже потужний прикладний вихід. Ну, кафедра астрономії і космічної інформатики, я про неї вже декілька слів говорив, вона у нас в тісному симбіозі з НДІ астрономії функціонує. Прекрасний комплекс, де є і спостережувальні обсерваторії, новий будинок. До 15-річчя нашого університету НДІ ввели у роботу. Кафедра дуже потужна зараз, вона називається астрономії і космічної інформатики. Це пов'язано з тим, що якщо раніше кафедра займалась в основному спостереженням космічних об'єктів, то зараз вона займається обробкою інформації, якої дуже багато поступає, зокрема, з орбітальних телескопів, які знаходяться на орбіті нашої планети. І цієї інформації колосальна кількість, зокрема, тільки одних зірок нашої галактики більше 350 мільйонів в каталозі кафедри є. І в основному зусилля і студентів, і співробітників кафедри спрямовані на те, щоб проводити обробку цієї інформації. Звичайно, така робота потребує широкого залучення IT-технологій, роботи з біг-дата. Я думаю, не за горами вже і квантові обчислення. Висококваліфіковані співробітники, вони створюють свої язики програмування, працюють у тісній кооперації з міжнародною астрономічною спільнотою, виконують спеціальні завдання, у тому числі для Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Ну, це якби у нас окремий такий потужний напрямок, який кафедра взагалі є прикрасою нашого університету. Там дуже дружній колектив, високопідготовлені студенти, є база, крім цього, в Гракова, де є свій телескоп. І взагалі я вважаю, що ця кафедра краща в Україні по своєму потенціалу і по наявним ресурсам. Якщо вже ми заговорили про викладачів кафедри, то я мушу зазначити, що зараз у нас працює дуже потужний колектив викладачів. Це близько 30 докторів наук, професорів і більше 40 кандидатів наук, доцентів, серед яких є два дійсні члени Національної академії наук України, три член-кореспонденти. От, багато лауреатів державної премії, інших премій в галузі науки і техніки, заслужені працівники освіти. Багато працює у нас сумісників, як я вже казав, з академічних інститутів, що дозволяє нам в тісній кооперації і, держачи руку на пульсі, на сучасному стані науки вести викладання. І студенти наші проходять практики в академічних інститутах, там є філіали відповідних кафедр, там же вони виконують свої курсові, бакалаврські і дипломні роботи. Що стосується навчальної діяльності, то ми зараз готуємо бакалаврів, магістрів і PhD-студентів, а по-старому аспірантів за 104-ю спеціальності, яка називається «Фізика та астрономія». Значить, на цій спеціальності бакалаври навчаються 4 роки, магістри, відповідно, рік і 4, і рік і 9 місяців. Ну і PhD-студенти навчаються 4 роки. Ну і, відповідно, ціла низка спеціалізацій, які ви бачите на слайді, я не буду їх усі перераховувати, з усіх розділів астрономії і фізики. Ну і тут коротенько про ті проблеми, якими займаються наші вчені на факультету, це і вивчення технологій створення квантових комп'ютерів. Багато студентів проходять наукові стажування в світових центрів
з фізики і математики, зокрема, співробітництво з університетом Дуйсбург-Ессена в Західній Німеччині у нас триває вже близько 30 років. З університетом Павла Йожефа Шафарівка в Словаччині у нас взагалі підписаний безстроковий договір про подвійні дипломи. Ось ви бачите, ці дипломи представлені на слайді. Тобто наші студенти мають можливість їхати на паралельне навчання, на стажування і отримувати одночасно з нашою освітою і потужну європейську освіту. Одночасно, вивчаючи цілу низку іноземних мов, вдосконалюючи знання англійської мови, ну от, наприклад, як показав досвід, коли студенти їдуть за програмою Erasmus+, то однією з умов цієї програми є те, що вони повинні проживати в хостелі. Це, як ви знаєте, такі вид достатньо дешевих демократичних готелів, де зазвичай проживає цілий, як би раніше сказали, інтернаціонал із студентів. От, зокрема, в університеті в Кошицях там багато студентів їде здобувати медичну освіту з Західної Європи, зокрема з Португалії, Іспанії, Італії. Чому вони туди їдуть? Тому що, ну, не секрет, що людина шукає місце, де краще, там освіта дешевша значно в Словаччині, ніж у тій же Іспанії там, чи Італії. От. А освіта визнається, оскільки всі ці країни входять до європейської спільноти. Так і інші студенти із Угорщини, Польщі, Чехословаччини, Франції приїздять до цього університету. І коли туди попадає наш звичайний студент, він якби переварюється в цьому міжнародній солянці, я б так у лапках сказав, і має можливість вдосконалювати знання тих мов, яких ми його навчали вже в нашому університеті, і отримати знання з інших мов. От, наприклад, студенти, які 1-2 роки навчаються у Словаччині, вони, звісно, доволі непогано через рік починають розмовляти на словацькій мові. Знаючи словацьку, практично автоматично ти знаєш і чеську мову, а після невеликої практики – і польську мову. Тому коли студент проходить таке навчання, то він володіє по його завершенню уже 4-5 мовами. Англійська мова теж прекрасно вдосконалюється. Тому фактично ще є такий прекрасний бонус – знання декількох іноземних мов. Крім того, що він отримає ще і диплом цього університету, який теж є достатньо визнаним і знаменитим університетом Східної Європи. Такі ж зв'язки у нас є в Польщі, є у нас потужне співробітництво з ядерним центром міста Мунце, приміський такий осередок біля Брюсселя, тобто біля самого центру європейської спільноти, де вже наших студентів працює більше 10 душ, тобто вже ціла діаспора утворилася. Ну, студенти їздять на різні наукові конференції, зустрічаються з знаменитими людьми. Ось ви бачите на цьому слайді, наша студентка навіть змогла поспілкуватися з тодішнім папою римським. От. І ще з цілою низкою інших знаменитих людей. Протягом навчання студенти мають можливості отримувати не тільки звичайну стипендію, а ще цілий ряд інших стипендій, зокрема президентську, стипендія Кабміна, з різних благодійних фондів, зокрема фонду нашого випускника Юрія Сапронова, фонду Тарапова. Ну, іменні стипендії імені академіка Ліпшица, Барабашова, Синельникова, стипендії фонду Леонарда Ейлера. Ну і висока якість підготовки наших студентів
Вона загально відома, підтверджена їх перемогами на різних престижних міжнародних конкурсах і олімпіадах і успішними виступами на конкурсах студентських робіт. Ну, ось там були показані студенти, переможці міжнародних конкурсів, от, зокрема, внизу це команда, спільна наша команда з фізико-технічним факультетом, яка десь близько 4 років тому назад зайняла перше місце на чемпіонаті світу в Швеції. І кожного року наші команди займають, ну, як правило, це перші місця, а зараз у нас вже таких команд приїздить 2, я повторюю, це команди спільні з фізтехом. І, як правило, обидві команди мають престижні місця. Там в правому нижньому кутку показаний візит студентів, які приймали участь в цій команді, так би мовити, певне заохочення, яке їм надав наш ректор за перемогу у престижному міжнародному змаганні, візит до університету Кошице. От якраз там вони знаходяться в одній із низькотемпературних лабораторій цього університету. Що стосується наукової роботи? Ну, традиційно у нас на факультеті функціонує декілька всесвітньо відомих наукових шкіл. Це і школа теоретичної фізики, твердого тіла, низьких температур, магнетизму, школа фізики кристалів, фізичної оптики і сонячної системи. Ось тут показані батьки-засновники цих шкіл. Я вже називав їх Ландау, Синельников, Пінес, Барабашов, Ліфшиц. От ці школи всесвітньо визнані. Вони розвиваються у світлі сучасних тенденцій. Ось показані сучасні наукові напрямки, які досліджуються в нашому університеті. Щороку ми публікуємо більше 100 потужних статей у журналах, які індексуються у наукометричних базах Scopus-у і Web of Science. От, і, зокрема, за 4 роки у нас було 7 статей у видавництві Nature. Це в галузі фізики одне з найпрестижніших видавництв. І навіть ціллю багатьох фізиків у світі є отримати хоча б декілька робіт за свою наукову кар'єру у цих виданнях. В основному спеціалізація нашої науки – це фундаментальний напрямок, але є і прекрасний практичний вихід. От на цьому слайді показані результати ортопедичних операцій, які проводилися в університеті імені професора Сітенка. Ви знаєте, це Харківський інститут хребта та суглобів, з яким ми тісно співпрацюємо. І для них на кафедрі фізики твердого тіла розробляється різні замінники кісткової тканини на основі гідроксилапатитів, а також спеціальні кісткові цементи, які дозволяють проводити реабілітацію людей після важких операцій, після тяжких травм, після, не дай Бог, якщо людина захворіла онкологічними захворюваннями, і лікарі вимушені були видалити час кісткової тканини, то завдяки, і просто у людей похилого віку, коли вже кісткова тканина зношується, ці кісткові цементи дозволяють заміщати тканину, вони за своїм складом близькі до складу тканини кісткової, і людині дозволяють жити повноцінним життям. Ну, якраз в цій галузі кафедра тісно співпрацює з університетом Дуйсбург-Ессена. Тут показані на слайді фотографії, де є спільні семінари і спілкування наших студентів і співробітниками цього університету.
Наукова продукція кафедри публікується, крім статей, в низці монографій, книжок, навчальних посібників. От, крім цього, досліджуються і ті явища, які зараз, як я вже сказав, на передньому краї світової науки, зокрема, явища у графенах. Ви знаєте, за графен декілька, відкриття графену декілька років тому назад була отримана Нобелівська премія. Наші теоретики і прикладники успішно працюють у цій галузі, традиційно займаються надпровідністю, в тому числі слабкою надпровідністю, от, яка широко використовується, зокрема, для створення квантових комп'ютерів. Є у нас потужне співробітництво з науковим центром «Функціональні матеріали», де у нас на інститут монокристалів виготовляє унікальні кристали, зокрема, от, сапфіри, які використовуються для виготовлення вже імплантантів цілих блоків кісткової тканини. Ми приймаємо участь в міжнародних програмах, зокрема, в 7-й рамочній програмі і програма «Горизонт-2020», яка нещодавно завершилась. Плануємо зараз 9-та рамочна програма і в ній приймати участь. Ну, про НДІ астрономію я вже сказав. На факультеті, крім цього, що зараз функціонує факультетський фізичний семінар. Цей семінар був відновлений, він раніше функціонував ще за дореволюційних часів в Імператорському університеті, вже 2 роки, як він працює у нас. Раз у 2 роки у нас проходить конференція «Фізичні явища у твердих тілах». Багато уваги ми приділяємо студентському дозвіллю, дням фізика. Ну, я думаю, більш детально про це наші студенти розкажуть. Маємо добрі досягнення у спортивних заходах. Маємо і чемпіонів і світу, і Європи в різних галузях спорту. Ну і головне, це що стосується працевлаштування. Випускники одержують кваліфікацію наукового співробітника і викладача закладів вищої освіти. Як я вже сказав, маємо можливість працевлаштовуватись в академічні інститути, які у нас у місті розташовані і по всій Україні також. Ну, а також цілу низку міжнародних наукових центрів, університетів. От, тут їх перераховувати можна дуже довго. На нашому сайті вони представлені як працевлаштування студентів. Тут деякі із наших студентів, які працюють в університетах США і Європи, з ними можна поспілкуватися і в соціальних сітях, і на слайді у нас є зал слави свого факультету. От ви бачите, цілі міні-діаспори наших студентів вже утворились, зокрема, в Інституті фізики надвисоких полів імені Вроцлава. Багато наших студентів вже захистили дисертації, працюють там співробітниками, у тому числі і на керівних посадах. Ну, публікація, я вже сказав, ми одні з лідерів в університеті по публікації нашої наукової продукції. От, зокрема, є лідери, у яких імпакт-фактор, індекс цитування Хірша 40 і вже більше, входять за каталогом Інституту Вернадського до 100 найкращих вчених України. Все це теж можна подивитися на нашому факультеті. З роботодавцями ми традиційно тісно співпрацюємо, як я вже сказав. Багато студентів починає цю співпрацю ще з 3-го курсу. На протязі декількох років в процесі спільної роботи і студент має можливість вибрати, куди йому
цікавіше і корисніше піти надалі після закінчення університету. І наші роботодавці мають можливість придивитися до студентів, запросити людину в аспірантуру, ну і продовжити з ним подальше спілкування. Так, ну, далі йде розділ «Вступ на фізичний факультет». Зараз я передам слово Олегу Валерійовичу, і він більш детально вас ознайомить з умовами вступу. Будь ласка, Олег Валерійович. Дякую, Руслане Володимировичу. Дорогі друзі, шановні абітурієнти, декілька слів щодо вступу на фізичний факультет у 2021 році. Ми приймаємо на навчання вступників за спеціальністю 104 фізика та астрономія. Маємо дві спеціалізації або дві конкурсні пропозиції – фізика та астрономія. До вашої уваги на слайді є інформація щодо максимального обсягу держзамовлення і так званого прохідного балу. Тут є відомості за 2019 рік. Наприклад, на конкурсну пропозицію «Фізика» максимальний обсяг держзамовлення складав 26 місць, прохідний бал – 142. На астрономію – 14 місць, прохідний бал – 153. Минулого року на фізику було 35 місць державного замовлення, прохідний бал – 148. На астрономію – 13 місць державного замовлення, прохідний бал – 165. Як буде у 2021 році щодо проходного балу, можна сказати тільки постфактум. Але оскільки максимальний обсяг держзамовлення збільшився, от подивіться, на фізику 43 місця і на астрономію 15 місць, то можна передбачити, що прохідний бал буде дещо меншим, ніж у попередні роки. Ну, десь приблизно на рівні 150 балів на фізику і 160 балів на астрономію. Але, як я вже сказав, тільки постфактум ми зможемо дізнатися, яким був прохідний бал у 2021 році. Наступний слайд, він дає інформацію щодо переліку конкурсних предметів, ваги предметів сертифікату ЗНО, ваги атестату і мінімальної кількості балів для допуску до участі в конкурсі. Зверніть, будь ласка, увагу, обов'язковим є сертифікат з української мови. Було запитання від наших шановних абітурієнтів, який саме сертифікат – українська мова чи українська мова та література. Відповідаємо – українська мова, але, звісно ж, приймаємо і сертифікат з української мови та літератури. Вага, відносно вага – 0,2. Далі, другий обов'язковий сертифікат – математика, вага – 0,35. І третій сертифікат за вибором – історія України, або іноземна мова, або біологія, або географія, або фізика, або хімія. Відносна вага сертифікату – 0,35. Вага атестату – 0,1. Ну і мінімальна кількість балів для допуску до участі в конкурсі – 100. Такий перелік конкурсних предметів, він є однаковим і для конкурсної пропозиції фізика, і для конкурсної пропозиції астрономія. Більш детальну інформацію можна одержати на сайті фізичного факультету та на сайті університету. Я запрошую вас відвідати ті сайти. І на сам кінець цього блоку нашої зустрічі до вашої уваги контакти. Вони також є на сайті фізичного факультету. Якщо у вас з'являються запитання, ви можете зателефонувати або написати нам листа, і ми обов'язково з вами поспілкуємося. Дякую за увагу. На нас ще чекає зустріч з нашими студентами, студентами фізичного факультету, після чого ми з деканом фізичного факультету відповідатимемо на ваші запитання. Дякую за увагу. Моя
внимание. Наш курс продлится 2 куплета. Просим вас внимательно записывать наши куплеты. Мы преподнесем и не оставим равнодушным. Это свет, звук, воздух, а физики наши куплеты. Книгами описан каждый сантиметр. Вольт, киловатт, ватт, герц, амперметр. Ты будешь удивлен, как работает все это. Наш факультет предоставляет тур вокруг света. И мы крутим планету Земля. Физики, законы растолкуются от А до Я. В наших факультетах насыщены все полюса. Ты получишь всю инфу от плюса до минуса. Оптика и ядерка не за лаборатория. В опытах для нас надлежащие условия. Все это предыстория. Ты загляни к нам. Карази на физфак. Привет по вашим городам. Что мы? Это физфак. Вместе. Это физфак. Харьков. Это физфак. Все твои движения от сил притяжения до частот сообщения. Импульс, атом и шарик обращения. На все вопросы есть ответ без промедления. Это то, что вы искали, слышали, писали, еще не изучали. Уже замечали, в школе сдавали. Физики законов вас везде окружали. Мы непосредственно вам гарантируем. Всех проинформируем, инфу экспортируем. Все преодолеем и все протестируем. Очень быстро интерес активизируем. Давай, ты немедленно приходи к нам. Здесь открыты двери для студентов всех стран. Задавай, если есть вопросы. Может быть, в тебе второй Ломоносов. Кто мы? Это физфак. Вместе. Это физфак. Харьков. Это физфак. Мы все физфак. Все физфак. Кто мы? Это физфак. Вместе. Это физфак. Харьков. Это физфак. Мене звати Гузенка Анастасія, я студентка 4-го курсу фізичного факультету кафедри теоретичної фізики імені Лівшиця. А також на факультеті я являюсь головою студентської ради фізичного факультету, активістом та волонтером. Всім доброго дня, я також дуже рада з вами познайомитись. Мене звати Маченко Лілія, і я голова студентського наукового товариства фізичного факультету, студентка вже 6-го курсу. Тієї ж кафедри, що Анастасії. Я дуже рада всіх бачити. Давайте поговоримо про те, яким зазвичай уявляють студенти фізика. А коли ми кажемо про студенти фізика, зазвичай уявляється людина така нуднувата, що цікавиться лише фізикою та з нею неможливо порозмовляти про щось інше, адже тобі не зрозуміло, коли ти з нею спілкуєшся, і вона дуже-дуже-дуже серйозна. Так, можливо, у всіх є така думка, але ж що насправді? Насправді студент-фізик трішечки відрізняється від цієї думки, бо ви дуже знаєте, що наш світ дуже біжить, і ми повинні поспішати разом з ним.
Отже, основні навики, що повинен мати гарний студент фізик, це, по-перше, гарний менеджмент. Бо ми всі дуже знаємо, як важко поєднувати навантаження з активним життям. Це знає не тільки фізик, це знають, мабуть, не тільки всі студенти, але й дорослі. І ми повинні вміти це робити. І гарно це робимо. Окрім того, ми дуже творчі та амбіціозні. В нас є безліч хобі, і ми дуже полюбляємо не тільки фізику, але і все, чим займаємось. Окрім того, ми дуже цікаві, і це правда. З нами є про що поспілкуватись, і ви можете це перевірити. І ми просто повинні бути гідними науковцями, бо ми представляємо не тільки наш факультет, але й весь науковий світ. І щоб ближче познайомитись, ми вирішили розділити сфери, чим займаються студенти, на 4 такі невеликі сфери. Перше – це організація. Так, студенти фізики не тільки навчаються, а ще організовують різні заходи. І про це ми обов'язково розповімо. Окрім того, звичайно, ми навчаємось. І як результат навчання – це наші досягнення, про які ми з вами поговоримо. А, звичайно, ми науковий факультет, тому в нас дуже широка наукова діяльність. Ну, і нам потрібно відпочивати. Ми робимо це дуже добре. Отож, перша сфера діяльності є організація та студентський актив. На факультеті існує 3 студентські організації, що проводять заходи. Перша з них – це студентська рада фізичного факультету, головою якої я є. Структура студентської ради – це голова, заступник голови, секретар студентської ради, а також команда з факультету студентів, які зацікавлені в нашій роботі. Основними задачами студентської ради є інформування студентів найактуальнішою інформацією, організація заходів на факультеті, а також створення довірчого органу студентів, до якого вони можуть звернутися у разі потреби. Незважаючи на те, що цього семестру в нас був карантин та пандемія, ми все одно змогли провести заходи та онлайн-івенти задля того, аби наші студенти не сумували, сидячи у Zoom. Проте студентська рада проводить безліч заходів, займається конференцією із викладачами, і ця робота від студентів і для студентів. Ну, а щодо науки. Також в нас є орган студентського самоврядування як студентське наукове товариство. Зараз він складається з очолювальників. Це я та мої помічники. Я дуже пишаюсь такою командою, бо ми дуже добре пораємось з нашими задачами. І хочу виділити Владислава, бо він є моїм секретарем і студентом лише першого курсу. Але вже він дуже добре мені допомагає, і разом з ним ми дуже гарно працюємо. Отже, чим ми займаємось? В нас дуже багато задач, але я хочу виділити 3 основні. По-перше, це популяризація наукової діяльності. І, мабуть, це не задача, а саме місія нашого товариства. Ми вважаємо, що не тільки фізики повинні це робити, а всі люди повинні, як мінімум, цікавитись тим, що таке наука і як з нею поратись. А також, звичайно, ми сприяємо формуванню та розкриттю наукового творчого потенціалу саме наших студентів. Задля цього ми проводимо безліч наукових семінарів, лекцій і різних заходів. Про це розповімо далі. А можливо, самий великий захід, який ми проводимо на нашому факультеті, це щорічна студентська конференція. А я вже є організатором 3 таких конференцій. Перша була дуже сильною і всеукраїнською. Зараз, в цьому році, ми плануємо вийти на міжнародний масштаб і дуже вас запрошуємо до прослуховування цієї конференції. Це буде дуже цікаво, і ви зможете трішки послухати доклади з наукової діяльності англійською мовою. Це може бути дуже корисно для вас. Окрім того, звичайно, ми повинні були пристосуватися до пандемії і проводити наші улюблені семінари онлайн. І я вважаю, що дуже добре з цим впорались. Ми проводили декілька семінарів, як наукових, так і науково-популярних. До речі, я запрошую вас приєднуватись до прослуховування цих семінарів, бо вся інформація про наші заходи є в наших каналах. І останньою організацією, що є на студентському
самоврядування – це профбюро фізичного факультету. До профбюро факультету входить його голова – це токар Вікторія, та заступник голови – Головайченко Артем. Профбюро фізичного факультету займається фінансовими справами студентів, допомагає їм у вирішенні їх питань, а також займається питаннями гуртожитку та матеріального забезпечення. Профбюро також надає студентам можливість поїхати на відпочинок. Наступна сфера діяльності студентів є наукова робота. Так, ми вже з вами поговорили, що на нашому факультеті дуже розвинена наукова діяльність і наукова робота. Що ж це таке? По-перше, з самого початку для першокурсників в цьому році ми вирішили провести літню школу саме для того, щоб підготуватися до цієї наукової діяльності. І я вважаю, що це був успіх, що всі студенти були задоволені цією школою. Це був невеличкий шажок до їх наукової роботи. Я сподіваюся, що в наступному році ми вже будемо проводити таку школу саме для вас. Я сподіваюся, що вона вам дуже сподобається і ви будете активними учасниками цієї школи. Окрім того, звичайно, наші студенти дуже полюбляють участь у конференціях. Трішки ремарка, конференція – це невеличкий виступ, де студент або молодий науковець може презентувати свої наукові досягнення. Конференція – це виступ перед саме спеціалістами. А ще ми дуже полюбляємо участь у семінарах. Це також виступ перед спеціалістами, але вже доволі довгий, тож ви можете розповісти про всі свої наукові досягнення дуже добре. Наступною сферою діяльності студентів є, звичайно ж, навчання. За результатами навчання наші студенти мають змогу приймати участь у міжнародних турнірах. Одним з таких є студентський турнір фізиків, що проводиться спочатку на всеукраїнському рівні, а потім на міжнародному. І команда студентів нашого факультету та факультету фізико-технічного вже не перший рік є переможцем цього турніру. Але це не єдиний турнір, у якому ми беремо участь. Минулому році команда студентів з нашого факультету математичного, хімічного, біологічного вперше відвідала міжнародний турнір з природничих наук і дуже гарно там виступила. Так, а що ще є результатом нашого навчання? Мабуть, дуже хороший приклад – це те, що вже кілька років поспіль наші студенти стають кращими групами в нашому університеті. На цьому слайді ви бачите їх дуже добрі фотографії, і ми сподіваємося, що коли ви завітаєте до нас, ви також зможете стати однією з кращих груп університету. Окрім того, ми дуже пишаємось нашими викладачами. Ми взаємодіємо з ними не тільки на лекціях, але і у вільний наш час. Так ми проводимо цікаві семінари з викладачами. Оце, наприклад, один з найцікавіших, на мою думку, семінарів з робототехніки. Ми поспілкувались дуже добре на цьому семінарі з викладачем, обговорили дуже цікаві запитання, і це було насправді дуже весело. Я сподіваюся, що навіть якщо ви не будете так цікавитись фізикою, як ми, ви все одно зможете приймати участь у наших семінарах, бо ми вільні до цього. І останньою сферою діяльності студентів є відпочинок та творчість. На факультеті декілька разів на рік проводиться літературний гітарний вечір, під час якого студенти мають змогу як просто прийти та послухати, так і виступити зі своїм номером. Студентський профком організує нам цукерки, печиво та є спонсором цього вечора. Також наші студенти активно приймають участь та виступають разом із студентським хором, оркестром та уперше на виступу Каразінського театру були також наші студенти. Ну що ж, також ми перемагаємо і у спорті, так? Доволі активно ми займаємось як і активними видами спорту. Так, і шахматами, шашками ми представляємо нашу збірну команду університету і займаємо відповідні перші, другі та треті місця. Ми дуже сподіваємося, що коли ви вступите в наш університет, ви також виберете для себе якийсь активний вид спорту і будете допомагати нашому факультету у перегонах за перші місця.
Ну, що ще? Ви, мабуть, чули, що буває шкільний турнір щодеколи, мабуть, навіть в ньому приймали участь, а ще є студентський. Так наші студенти активно в ньому приймають участь, дуже задоволені своїми результатами і приймають участь також у міжнародному такому турнірі. Тож, якщо ви хочете також спробувати свої навички в цьому ділі, ми з радістю вам в цьому допоможемо і сподіваюся, що ви станете учасниками саме міжнародного такого турніру разом з нашим факультетом. Ну і, мабуть, найбільш очікуваний день у році для кожного студента фізичного факультету – це є День фізика. Це наше професійне свято, і під час День фізика ми маємо змогу відсвяткувати разом із нашими викладачами, поспілкуватися з випускниками, придивитися прес-конференцію, де будуть цікаві питання, на які викладачі дадуть відповіді, а також відвідати наш урочистий концерт. Зазвичай під час Дня фізика також є святкування у клубі, проте наразі через пандемію цього не було. Також студенти полюбляють виїжджати на природу, і цього минулого року студенти першого курсу, наприклад, поїхали до лісу разом із нашим завідувачем кафедри та чудово там відпочили. Так, ми насправді дуже полюбляємо відпочивати один з одним, і, мабуть, фізичний факультет добре поєднує студентів, і ми цим дуже пишаємось. Так, ми відпочиваємо і влітку, і взимку. Ось, наприклад, на цій фотографії ви бачите, як ми добре відпочили цього літа. Загалом ми любимо відпочивати не тільки фізиками, а й іншими факультетами. Отже, приєднуйтесь до нашої теплої компанії. Окрім цього, ми влаштовуємо відпочинок і для першого курсу. Так, наприклад, ви бачите фотографії з екскурсії до Чугуївської спостережної станції цього року. Наскільки мені відомо, ці студенти провели добрий час і гарно відпочили. Також ми організовуємо відпочинок всього першого курсу і зустрічаємо, коли ви вперше входите до університету. Наприклад, ми проводили цього року онлайн-літературно-гітарний вечір саме для першого курсу. Також ми маємо змогу відвідувати театри та органний зал із знижками. Тому наші студенти активно користуються цією можливістю та ходять групами на всілякі заходи, що пропонуються факультетом та університетом. Також кожного року в університеті відбувається конкурс талантів-першокурсників «Альма-Матер», який найбільш об'єднує студентів та допомагає їм зробити найбільш кращі пам'ятні моменти у своєму студентському житті. Цьогоріч, на жаль, конкурсу талантів-першокурсників не відбулося, проте ми провели спеціально для наших першокурсників свій конкурс, де вони змогли об'єднатися та подружитися. Так, іноді ми ще відпочиваємо з учнями школи. Так, наприклад, ми робили невеличкий захід, коли виїжджали в одну з шкіл Чугуївського району. Там ми познайомились з дуже веселими і гарними учнями, провели з ними весь день і показали їм дуже цікаві фізичні демонстрації. Сподіваємось, що ми далі будемо взаємодіяти з цією школою, бо там навчаються реально круті учні. Тож, долучайтеся до нас у соціальних мережах, там ви зможете знайти найактуальнішу інформацію щодо студентського активу, а також нашого факультету, та приєднатися до наших заходів. Так, ще раз дуже закликаємо всіх, незалежно від того, на якому факультеті ви навчаєтесь, чи ви ще учень, чи хто, ви можете завжди приєднатись до наших заходів. Бо ми це робимо для популяризації не тільки нашого факультету, а й науки у цілому, бо ми науковці. І дуже бажаємо вам стати дуже цікавими людьми, міцного здоров'я і успіхів не тільки у навчанні, а й наукових досягнень. Тож, дякуємо вам за увагу. Ми будемо раді вас бачити на нашому факультеті.
То есть вопросов не будет на 20 минут. Дорогие друзья, мы продолжаем нашу встречу и зараз блок відповідей на ваші питання. Ті питання, які були накопичені протягом декількох днів, ми розбили на декілька підблоків. І підблок, що стосується працевлаштування, а також хто навчає умови вступу, ми його вже раніше частково озвучили. А на ті питання, які стосуються стипендій, а також проживання у гуртожитку, інших побутових питань, на них відповість мій колега Олег Валерійович. Будь ласка. Дякую, Руслане Володимировичу. Дорогі друзі, щодо стипендій. Звичайна стипендія складає 1600 гривень і підвищена стипендія 2200 гривень станом на теперішній час. Крім того, як вже ми зазначали, є можливість одержувати інші стипендії, президентську стипендію Кабінету міністрів, стипендії різних благодійних фондів. Що стосується вартості проживання в гуртожитку, вона складає 520 гривень також станом на теперішній час. Було ще запитання щодо вартості навчання. Я запрошую вас відвідати сайт університету, подивитися правила прийому до університету у 2021 році, і там наведено всю відповідну інформацію. Але зазвичай у нас вистачає бюджетних місць для усіх тих, хто має намір одержати освіту за спеціальністю 104, фізика та астрономія. Підкреслюю ще раз, кількість бюджетних місць зросла, і у 2021 році ми маємо 43 бюджетних місця за спеціалізацію фізика і 15 бюджетних місць або місць держзамовлення за спеціалізацію астрономія. Що стосується програм і обміну студентів, ну, про це вже ми розповідали, коли йшлося про міжнародне співробітництво, про наших закордонних партнерів. Такі програми існують, і ми можемо це більш детально обговорити, якщо ви зателефонуєте нам або надішлете листа, і тоді ми вже можемо поговорити про певну конкретну програму, яка вас цікавить. Ну от, такі наші відповіді на ті запитання, які ви поставили напередодні нашої зустрічі. Добігає кінця наша зустріч. Ми щиро вдячні за увагу і за зацікавленість. І декан фізичного факультету ще має інформацію до вас. Дорогі друзі, я хочу ще раз проакцентувати вашу увагу. Тут вивели на екран питання, яке виникло онлайн, щодо перспектив і програм обміну. Значить, щодо перспектив, ну, перспективи зараз найкращі, я б так сказав. Крім того, що наші студенти, випускники, ну, так в лапках можна сказати, розлітаються як гарячі пиріжки після випуску у наших академічних установах. Це вже, як то кажуть, медичний факт. І це пов'язано з тим, що з відкриттям кордонів і розширенням можливостей академічного обміну дуже багато спеціалістів нашого профілю затребувано в країнах США і Західної Європи, і багато молодих спеціалістів, які в цих установах захищають дисертації, вони від'їздять на роботу за кордон. І тому ці місця треба заповнювати, і буквально з усіх академічних інститутів немає такого тижня, щоб мені не зателефонували і не попросили студента на практику, на виконання дипломної роботи, в аспірантуру.
І питань з працевлаштуванням в місті Харкові у нас взагалі немає. Крім того, багато наших студентів, фізиків працевлаштовуються на кафедрі фізики в кожному вузі, а таких у нас тільки великих вузів у місті Харкові аж 38. 20 – це ті традиційні, які залишилися ще з радянських часів. Державні вузи і приватні вузи, там є свої кафедри фізики, на яких ведеться викладання курсу фізики для студентів нефізичних спеціальностей. І туди теж з задоволенням беруть наших спеціалістів. Вони там мають змогу працювати асистентами, в перспективі захищають дисертації. І взагалі це досить непоганий варіант праця викладачем в іншому вузі міста Харкова або України. А що стосується перспектив за кордоном влаштуватися, ну, я ще раз нагадую, що у нас є програми академічного обміну і навіть договори про подвійні дипломи. От, зокрема, в університеті міста Кошиця, я про нього вже розказував в основній частині програми, там зараз навчається і працює вже близько 30 наших студентів. Деякі з них, от такі як Саша Ануфрієнко, вже працюють на керівних посадах, він керує там зріджувальною станцією, досить таким потужним виробничим блоком, від якого залежить робота усього інституту фізики низьких і наднизьких температур. І таких прикладів можна наводити багато. От, зокрема, якщо казати про перспективи, ну, от один з моїх учнів, наприклад, Саша Добровольський, який зараз завідує лабораторією нанофізики у Відні, він у нас навчався на кафедрі фізики низьких температур. Взагалі ми його почали навчати ще коли він закінчував 144-й ліцей. Там на факультативі з фізики ми з ним познайомилися, зробили манівську роботу. Після закінчення він поступив до аспірантури, захистив кандидатську дисертацію, потім докторську в 30 років, а потім ще й хабілітацію. От, відкрив цілий новий напрямок нанофрезеровки у фізиці твердих температур. Я не здивуюся, якщо ми через декілька років побачимо його ім'я серед найславетніших фізиків світу. І, можливо, це один із майбутніх лауреатів найпрестижніших премій. Ще один приклад. Трошки старший наш випускник, десь він за декілька років до мене закінчував, це засновник Інституту нелінійної фізики в Австралії Юрій Ківшар. Індекс цитування у нього 117. Хто знає, що це таке, це колосальна цифра. Навіть у більшості нобелівських лауреатів такої цифри немає. Зазвичай нобелівських лауреатів це десь 50-60 така цифра, а в нього 117. Це прекрасний вчений, який часто приїздить, не забуває свою альма-матер в місто Харків і працює на перспективу. Ну, і якби не час, я б ще міг таких прикладів приводити доволі багато. А що стосується безпосередньо обміну в процесі навчання, то краще зайти, подивитися на наш сайт, а ще краще нам зателефонувати, ми детально це розповімо. Це близько десятка у Східній Європі університетів. Є при бажанні така можливість і в університетах бувшого Радянського Союзу, зокрема, от університет Аль-Фараби у місті Алматы. Там наші студенти часто їздять, навчаються по обміну. Наші до них, вони відповідно до нас. В Білорусі і інших, в Прибалтиці і інші республіки бувшого Радянського Союзу. Ну, а за кордоном, то ви бачили, мабуть, картинку, де там намальовані стрілочками напрямки, куди наші студенти їдуть навчатися і працювати. Таких стрілочок дуже і дуже багато на обох півкулях. Так, соціальна стипендія. Є, звичайно, така стипендія, це не тільки в нас, а це
у всьому університеті для відповідного контингенту такі стипендії передбачені. Чи є можливість написати олімпіаду для збільшення бала і по якому предмету? Звичайно, є. Традиційно це олімпіада з фізики і окремо з астрономії. Ну, звичайно, якщо математика, ми теж враховуємо ці бали. Крім того, ті, хто проходить навчання в закладі до університетської освіти у нашому відділенні, там теж до 20 балів додаткових можна заробити. Який відсоток отримує стипендію? Значить, традиційно це 45% від штатного контингенту. Тобто, якщо навчається на потоці, скажімо, 100 студентів, то із цих 100 студентів 45 зверху рейтингу мають право отримати стипендію. Але для того, щоб попасти в цей рейтинг, треба успішно скласти сесію, тобто не мати заборгованості. Які коефіцієнти предметів з ЗНО? Олег Валерійович озвучував уже це питання. Можна ще раз подивитися на сайті. Ну і що там? Мабуть, все? Немає більше так, питань? Так, більш запитань немає. Ну, ще раз я хочу подякувати за увагу тим, хто нас слухав. Хочу запросити вас на фізичний факультет. Приходьте, звертайтеся з усіми питаннями, контакти ми вам назвали, повірте нам, ви не пожалієте, ви отримаєте прекрасну освіту найвищого гатунку, працевлаштуванням проблем не буде. От, і ми вам гарантуємо прекрасні, щасливі роки студентського життя, які ви можете використати з максимальною користю для себе і для своєї родини. Дякую за увагу.